Олійний живопис – улюблена техніка Яна Ван Ейка, Рубенса та багатьох інших відомих художників, які творили ще у епоху Відродження. Олійний живопис, так, то він, по суті, ділиться на таких дві великих категорії. Це є техніка «Алла Пріма» називається. Це техніка, коли закінчується художній витвір, так, художній витвір закінчується за один прийом. Тобто ви сідаєте і за один прийом закінчуєте. Але це не обов'язково може бути так. Існують різні такі домішувачі до фарб, які затримують висихання. І це можна зробити навіть за 2-3 дні. Просто суть методу в тому, що пишеться картина по мокрому. От. До того, як вона висохне, вона закінчується. Картина олійними фарбами стійка та яскрава. Вона мало змінюється з часом, хоча й потребує умов для зберігання. Курс буде тривати 30 днів. 30 днів, але 40 днів він буде тривати для другої групи, кого ми оберемо на другу групу, тому що їм потрібно спочатку пройти лекції, начітку лекцій. У них буде це, наприклад, десь 10 днів, так, орієнтовно. Займатися вони будуть кожен день. Уроки будуть не складні. Вони будуть дуже короткі, але буде час, щоб обговорити, навчитися цього методу. Якщо ви мрієте спробувати себе у ролі художника, але хвилюєтесь, що нічого не вийде, не переймайтесь. Навчання відбуватиметься за спеціальною системою. Курс створений для початківців. Безкоштовну участь може взяти кожен. Деталі можна дізнатись на сторінках у соцмережах.